Постійна загроза нападу ординців спонукала козаків до створення надійної системи укріплень. У 1554-1556 роках легендарний Байда Вишневецький збудував на віддаленому, розташованому за дніпровими порогами острові Мала Хортиця, фортецю. Її мури не лише гарантували безпеку, а й стали своєрідним осередком гуртування козацтва. Протягом свого понад 200-річного існування запорозькі козаки змінили 8 таких міст-фортець. Зовні фортецю укріплювали валом, зміцненим частоколом і ровом. Усередині фортеці знаходився майдан з православною церквою, навколо нього стояло 38 куренів, а також оселі старшини. Курінь являв собою збудований з довгих колод чи глини або сплетений з лози і вкритий очеретом одноповерховий будинок, де жили 10-30 січовиків. Усередині курінь мав піч, лежаки, шафи, лави тощо. Первісно курені формувалися за принципом земляцтва. Саме тому їхні назви пов'язані з назвами окремих населених пунктів України, наприклад, Батуринський, Полтавський, Переяславський, Уменський тощо. Поразка Ходинської Січі показала, що не слід покладатися лише на укріплення. Треба також обирати для будівництва неприступне місце. Тому другу Томаківську Січ збудували на високому скелястому острові Томаківка, пізніше названому Буцьким, тобто островом втікачів, оскільки Буц означало втікач. Знаходився він приблизно на 60 кілометрів південніше від Хортиці і ближче до правого берега Дніпра, між сучасними містом Марганець і селищем Червоногригорівка Дніпропетровської області. Острів був чудовим природним укріпленням. За словами Дебоплана, з його найвищої вершини можна було побачити весь Дніпро від Хортиці до Таванського острова. Звідси йшли у походи українські гетьмани Іван Підкова, Кришток Косинський та інші. Наступна Базавлуцька Січ з 1593 року до 1638 розташовувалась на острові Базавлук у гирлі річок Чортомлик, Підпільна і Скарбна. Місцевість навколо Базавлуцької Січі поросла лісом, високою травою та очеретом і перетиналася безліччю річок, лиманів та озер. Це утруднювало дії татарської кінноти, а турецькі галери козаки легко знищували в лабіринтах річок і протоків. На думку професора Юрія Мицика, період існування Базавлуцької Січі був кульмінаційним в історії Запоріжжя. Базавлуцька судноверф створила потужний морський флот, який давав можливість запорожцям вести бойові дії проти турків і на воді, і на суші. Саме з Базавлука починали свої походи на поляків і татар кошові отамани і українські гетьмани Северин Наливайко, Саміло Кішка, Петро Сагайдачний, Михайло Дорошенко, Тарас Федорович, Іван Сулиман. Базавлуцьку Січ знищила польська каральна експедиція після придушення повстання 1637-1638 років. Гармати було вилучено, а флот і судноверф спалено. Столицю Січі козаки перенесли до Микитського рогу на правому березі Дніпра, нині у межах міста Нікополь. У Микитській Січі було розташовано польську залогу, один реєстровий полк і загін польських драгунів, що мала за обов'язок контролювати козаків і розганяти свавільні зібрання на островах і річках. Та це аж ніяк не зупинило козаків. У 1648 році Богдан Хмельницький саме з Микитської Січі розпочав повстання проти польської влади, яке переросло у народну визвольну війну за українську державність. Тут же пізніше спалахнуло повстання і проти самого Хмельницького. Невдоволена умовами Зборівської угоди Рада Січі, на якій господарювала так звана Голота, бідні козаки, обрали гетьманом війська запорозького козака Худолія. Хмельницький здійснив до Микитського рогу каральну експедицію, придушив повстання, а Худолія та його соратників стратив. У 1652 році Микитську Січ зі стратегічних міркувань перенесли до гирла річки Чортомлик і почали називати Чортомлицькою Січчю. Інколи її також називали Старою, бо проіснувала вона майже 60 років, аж до трагічної Полтавської битви. Військо російського царя Петра I, розбивши шведського короля і його союзника гетьмана Івана Мазепу, до яких приєдналося 15 тисяч січовиків, обложило Січ, підступом здобуло її і зруйнувало. Каральну операцію було здійснено і щодо козацьких хуторів і слобід. На правобережжі Дніпра від Січі до Переволочни були знищені всі запорозькі поселення. Запорожці, які врятувалися втечею, утворили Січ на річці Кам'янка в межах татарських володінь, а вже через 2 роки – в Олешках. Підпільненська або Нова Січ, остання із запорозьких Січей, існувала в період з 1734 року по 1775. Козаки повернулися сюди на правий берег Дніпра в район Старої Січі після довгих поневірянь, яких вони зазнали, проживши 25 років у володіннях Кримського ханства на Кам'янці і в Олешках.
В ніч на 5 червня 1775 року військо під загальним командуванням генерал-поручика Петра Текелі, яке поверталося з російсько-турецької війни, за таємним наказом Катерини ІІ оточило Січ і зруйнувало її. Лише 3 серпня був проголошений царський маніфест про скасування Січі, котра в кінець уже розрушена соістріблєнням на будущее время і самого названня «Запорожських казаков». За арештовану старшину звинуватили у зраді та заслали до Сибіру і Соловецьких островів. Частина козаків знищеної Січі перебралася до турецьких володінь, де заснувала Задунайську Січ, район села Вилково Одеської області. Нині всі місця розташування Січі, крім Микитської, вона знаходилась на території сьогоднішнього Нікополя, затоплені водами Каховського водосховища.